Команди Тернополя, Луцька, Вінниці, Копичинців, Чернівців, Рівного визначали кращого на 20-му всеукраїнському дитячо-юнацькому турнірі з футболу пам'яті тернопільського тренера Віталія Полянського, який впродовж багатьох років виховував молодих футболістів та давав їм путівку у спортивне майбутнє. Турнір проводимо, в цілому завжди 8 команд, не менше. Ну і, звісно, як то кажуть, перемагає кращий. З технічної точки зору команди 2004 року народження дуже прибавили в техніці і в веденні ігри. Перемогу здобула команда ДЮСШ номер 1 з Тернополя. Другу сходинку посіли футболісти клубу «Волинь» з міста Луцьк. Почесне третє місце виборов ФК ДЮСШ Блохіна Біланова з Вінниці. Юні гравці в захваті від зіграних поєдинків. Кажуть, набрались насамперед досвіду під час турніру. Турнір вже гарний. Класний турнір, пограли, набрали досвіду. Зустрілися в фіналі з командою з міста Тернопіль. Суперники достойні, з ними було достатньо важко грати. Ну, ми ще їм програли, ще як були в групі. Тернопіль, звісно, запам'ятався нам. Ми в нас вдома в них виграли 2-1, ой, 2-0, а тут не повезло чуть-чуть, поле не таке. Завершився турнір відзначенням кращих гравців та команд. За призові місця вручили кубки та медалі.